Доброго дня усім нашим сьогодні учасникам. Мені дуже приємно вас вітати на другій нашій зустрічі онлайн-мандрівці. І сьогодні ми будемо працювати як підприємці і досліджувати всі етапи створення підприємництва в Німеччині. Не просто так ми обрали другу Німеччину, тому що це країна, яка приваблює саме бізнеси, приваблює тих, хто готовий навіть з ідеєю зайти до даної країни і відкрити власну справу. І мені б хотілося, щоб ми, по-перше, почали з того, що ми повинні зрозуміти, яка взагалі фінансова система, з ким ми будемо мати справу. Ну і трошечки історії, як завжди. Да? Офіційна грошова одиниця Німеччини на сьогодні є євро і марка. Так, я розумію, що євро, ми так звикли, але якщо ми говоримо про особисту одиницю, це буде марка. І починала вона своє життя з давнього, такої, з давньої назви Пфенінг. Да? І сьогодні це найдрібніша монета, вона ходить, це копійки наші. І її виготовляли декілька декілька століть виготовляли з срібла, потім з бронзи та з нікелю і міді. На сьогоднішній день Пфенінг є, він є копійкою і є однією сотою марки. І взагалі це одиниця, яка приносить щастя, так вважають німці. І якщо у вас є в гаманці хоч одна, ну взагалі ви носите один пфенінг, то ви будете щасливою людиною. І за народною прикметою, знайдений на вулиці пфенінг приносить щастя. Тому подивіться, чи є у вас в вашому гаманці взагалі така монетка. Якщо ні, шукайте, знаходьте. Але які вони можуть бути, зараз ми подивимося. Є отакий от пфенінг. Я особисто для вас взяла різні, пошукала різні монетки різного часу, тому що сама ця монета дуже велику кількість століть ходить, і вона наразі є в країні, але може зараз не стільки нею користуються, але це теж така щаслива монетка. У 1871-73 році під керівництвом Отто Бісмарка, ми всі його знаємо дуже гарно як економіста-підприємця, було здійснено політичне об'єднання німецьких земель та створено єдину німецьку державу, а на її основі шляхом проведення грошової реформи 75-го року єдину грошову систему. Карбування срібних монет заборонялося, на всій території держави вводилась єдина валюта – рейсмарка із золотим вмістом, дивіться, золото обов'язково. Розумію, що це трошки одна третина грама, але обов'язково це було зазначено в правилах викорбування монет. В обіг було впроваджено золоті монети 5, 10 та 20 марок. Це означало перехід до золотого монетизованого взагалі до використання монет в бізнесі і взагалі в країні. Чому саме значною мірою стала взагалі контрибуція на суму 5 мільярдів франків, якраз яку треба було отримати від Франції внаслідок франко-пруської війни, і це поповнило якраз золотий запас Німеччини, і в обігу поряд з монетами також були кредитні гроші, банкноти. І вже з'явилися банкноти в 100 та більше марок. За законом їх емісія не могла перевищувати більше, ніж у 3 рази її золоте забезпечення. Я сподіваюся, що ви розумієте, що гроші, які використовуються в країні, повинні обов'язково чимось підтверджуватися. Ми знаємо, що в нас є таке, як ВВП,
так, валовий дохід, який ми підтверджуємо нашою продуктами, товарами та послугами, які ми виготовляємо в країні, а є золотий запас. І оцей золотий запас обов'язково повинен бути на рівні з тим, що ми хочемо в гроші вкласти. Тобто ми повинні забезпечити ту кількість грошей банкнот, які обов'язково повинні чимось бути забезпечені в форматі золотого резерву країни. Тобто золотий резерв – це теж такий великий спадок, який передається з поколінь покоління в державі, взагалі керівництву держави. З початком Першої світової війни розмін банкнот Рейхсбанку на золоту було припинено, тобто золото більш не міняли. Грошова система Німеччини в цей період активно використовувалась як джерело фінансування війни. І тому це було причиною такого запрету. Що стосується інформації, яку зараз я подаю, мені б хотілося, щоб ви розуміли, що це якраз до того, що зараз відбувається в нашій країні, да, в Україні, і те, що ми зараз можемо взагалі брати прикладом для розвитку нашої держави. Якщо ми візьмемо нашу торгівельну систему і взагалі економіку країни на сьогодні, те, що відбувається у нас, це якраз порівняно з тим планом Маршалла, який був якраз спрямований на відновлення економіки 17 країн світу, які постраждали у Другій світовій війні. За ініціативою Маршалла була розроблена програма доларової допомоги при відбудові Європи, в яку була включена Західна Німеччина. Якщо взяти попередній план перед Маршаллом теж одного з голови правління в США, то це було напрямком аграрної країни, і все повинно було зводитись до того, що Німеччина повинна стати не промисловою, а саме аграрною державою. Але якщо б аграрна держава вийшла по першому плану США, тоді б 25 мільйонів осіб залишились без роботи і склали б потік безробітних. Їх треба було кудись прилаштовувати або забирати. Тому на сьогодні план Маршалла вважається найкращим планом, коли треба було відновлювати економіку, щоб люди не розбігалися, а взагалі почали працювати і забезпечувати саме себе і свою країну, і не тільки. Американська та британська військові адміністрації вирішили поєднати окуповані ними регіони Німеччини в одну єдину зону, передавши управління економічними процесами такій ось економічній раді. Одним з директорів ради став Людвік Ерхард. Він і є символ німецького економічного чуда або дива 50-х років. Ви бачите перед собою картинку, да, як відновлювалась дуже швидко економіка Німеччини. Це автомобілі, да, наші відомі, але ну, зараз будемо говорити взагалі про те, чим відомий на весь світ, відома промисловість і взагалі відома Німеччина. Але за декілька років, а це до 51-го року, Німеччина дійсно пригнула, от скачком підняла свою економіку. Це називається економічне диво 50-х років, 51-му році. В 48-му році саме під його керівництвом було здійснено грошову реформу, яка економічно поділила Німеччину на дві частини. І ця реформа стала частиною загальної господарської реформи. Що трапилось? Згідно за цією реформою, так, у нас почали змінювати марки, гроші міняти на нові гроші, на марки.
Реформа розпочалася чітко у неділю 20 червня 48-го року, коли всі громадяни дістали можливість обміняти 40 рейсмарок за курсом 1:1 на нові гроші. Пізніше було обмінено ще 20 марок, це кожен громадянин міг це зробити. Далі, пенсії, заробітна платня, квартплата повинні були виплачуватися тільки новими марками. Готівку та половину приватних збережень обмінювали на співвідношення 1:10. Другу половину було заморожено, а згодом ці гроші обмінювались за курсом 1:20. Безготівкові кошти було перераховано за курсом 1:10. І реформу було проведено таким чином, що монополії не лише втратили, а навіть збільшили свої капітали. Переоцінка грошей відбулася у співвідношенні 6,5 марок до 100 старих. Уявляєте, наскільки знизилась емісія, взагалі об'єм грошей в країні. Під час реформи було анульоване 93,5% грошових рахунок і готівки, що перебували у руках населення. І водночас було анульовано внутрішній державний борг. Тобто всі кредити, те, що повинні хтось кому був винен, все це анулювалося. Це була, я показую вам, як яскраво проходять взагалі такі реформи, чудові, швидкі. Це говорить про те, що дійсно, коли ми говоримо про якість Німеччини або продукцію, якісну продукцію Німеччини, то це от так робиться. Навіть фінансова реформа після Другої світової війни. Трошечки про план Маршалла. Так, я взяла порівняння з нашою Україною і що в нас є. Останній час і вчора, дуже багато і позавчора, ми говорили про те, що батьки дзвонять, коли, куди поступати, коли нам поступати, як це робити. Є таке у нас, ви знаєте, мабуть, школа лідерства в Україні, і вона теж зараз піклується про своїх випускників, яких теж хотілося додати на навчання вузи інших країн, так? Для того, щоб дійсно назбирати такий гарний досвід, щоб ці лідери, приїхавши до України, далі могли діти ці наші, це наші з вами одно, ваші, не мої, да, ваші сверстники, які могли б далі відновлювати на гарних прикладах і досвіді, і практиці відновлювати нашу країну. Так от, я хочу сказати, що у нас є план Маршалла. Да? На сьогодні він теж взятий до нашої такої, до досвіду України, відновлення економіки України. І план Маршалла був спрямований на відродження структури економіки країни Західної Європи. Головними реципієнтами плану Маршалла були Великобританія і Франція, а всього допомогу отримували 17 країн Європи. Та коопераційних зв'язків між ними, які існували до Другої світової війни, тобто відновлення індустріальної економіки Європи, в тому числі відродження промисловості Німеччини. Це особливо було виділено. Що це допомогло? План Маршалла. За роки війни економіка країни і Німеччини, в першу чергу, була мілітаризована. Тобто міліта – це все, що було на війну, на війну, на війну. Ланцюжки поставок всередині Європи були повністю зруйновані, в результаті чого обсяги виробництва, доходи та платіжна спроможність населення впали так, що Європа не могла забезпечити себе без продовольчої допомоги США та Канади. Продовольча допомога, тобто їди, їжі взагалі не було. І це був дуже великий дефіцит. Для повернення Європи до самозабезпечення необхідно було відновити її довоєнну економічну структуру, а не знищувати німецьку промисловість. І в плані Маршалла було дві складові. Перша – це продовольча допомога, це номер один. Тобто допомагати не робити аграрну країну, а саме допомогти продовольством для того, щоб люди змогли повністю віддатися і всі свої ресурси і сили віддати на відновлення
промисловості і кредитування поставок обладнання для відновлення промислового та аграрного виробництва. І завдяки цьому європейське виробництво на 40% перевищило довоєнний рівень і почався багаторічний період економічного зростання, особливо значного в Німеччині. Тобто після 51-го року пішов дуже високий вплив на економіку, розвиток економіки Німеччини. А вам потрібно це знати для того, щоб ви розуміли, наскільки чітко працює економіка Німеччини. Справа в тому, що для того, щоб стати підприємцем, треба не тільки знати її, а дуже гарно вміти працювати з бізнес-планами і чітко розписувати свої ідеї. Давайте зайдемо до грошової одиниці. Я показую, які на сьогодні є. З 1 січня 99-го року марка ФРН була змінена на євро і обмінювалась за курсом майже 1 к 2 за 2 марки за 1 євро. Це такий курс. Приклад, да, змінюються марки ось такі. І я хочу вам сказати, що марки я взяла вам 96-го року, приклади, да, зараз. Євро, перейшли ми на євро, є 500 євро, я набрала сюди картинкою, але євро є монетки 1, там, 2, да, євро, а далі вже йдуть паперові, але не паперові, ті, хто був зі мною, слухав наше заняття з Великобританії, да, знає, що вже є інші гроші, вони не паперові, вони з пластика і вони більш захищені від ізносостійкості. Взагалі не, вони ізносостійкі, вони не переносять забруднення і так далі. Тобто вже змінюються гроші не тільки в системі, да, а і матеріально. Як працює ланка фінансової системи Німеччини? Що треба знати? Фінансова система розподіляється за трьома напрямками. Перша – федерація, тобто вся Німеччина, землями, тобто кожної території, як у нас області, тут землі, за кожною землею є свої особливості роботи підприємця і взагалі економіки. І громадами. Громада – це наймолодша, така найменша ланка, частинка землі. Що стосується вашого бізнесу, що ви обрали для себе, ви повинні розуміти, що будете в цьому робити. Або вам працювати більше з громадами, або вам обов'язково приглядатись до земельних правил, да, до землі, або взагалі до федераційних канонів теж, але у першу чергу, дивіться, чим ви займаєтесь, звідти ваше піде і оподаткування, і документи, які вам треба буде підготувати. І так, за що відповідає громада? Маленька ця частинка. Вона відповідає за постачання води, очищення стічних вод, знищення відходів, утримання доріг у межах населених пунктів, послуги у сфері соціального, місцевого соціального забезпечення і охорони здоров'я, будівництво, так, і утримання основних і початкових шкіл, тобто не коледжі. Це буде до земель відходити, вище вже далі заклади. А основні і початкові школи – це буде у громадах. Тобто, якщо ви хочете відкрити бізнес, справу, пов'язану з даними, наприклад, сферами, будь ласка, ви повинні звернутися до громади і з громадою це обговорювати і брати підтримку від громади. Що стосується другого рівня, на землі покладено виконання всіх державних завдань, якщо в основному законі прямо не передбачено якісь інші. Що робить земля? Це галузі культури, система освіти взагалі, правосуддя, поліція і державна охорона здоров'я. На частку федерації припадають основні завдання, а значить і фінансування. Тобто все, що робиться в країні, закони, оподаткування, як що робити, все це забезпечує вже держава.
І формально всі ланки бюджетної системи автономні, тобто самостійно складають бюджет, стягують податки, збори, витрачають кошти на виконання функцій, що підпадають під їх юрисдикцію. Сполучною ланкою між бюджетом федерації, бюджетом земель є вищі фінансові дирекції. Тобто є такі об'єднання декільких фінансових округів, і є дирекція, і вони вже говорять, кому що робити, скільки податків, коли їх брати, чи варто відкривати бізнес, чи давати дозвіл на такий бізнес, чи потрібен він у цієї, на цієї території. Це теж треба буде вам обов'язково дивитися. Але відкриття бізнесу в Німеччині, ну давайте подумаємо, Німеччина, і в нас одразу БМВ, відеофільми перші, Ангела Меркель, автобани і круті відмінні дороги, податки на все, взагалі просто на все, на воду, на воздух, на все. А німецьке пиво, так, пиво і Октоберфест. А також є браття Кличко наші, які частково живуть в Німеччині, так, часто там бувають і проводять свої зустрічі, бої там і тренуються там. Що стосується взагалі Німеччини, то згідно зі щорічним дослідженням Світового банку, Німеччина в рейтингу Doing Business 2019 року за ступенем простоти ведення бізнесу розташувалась на 24-му рядку з 190 країн. Німеччина входить у топ-5 найбагатіших країн Європи. Бюджет Німеччини в останні роки формується з профіцитом. Це говорить про те, що в країні грошей більше, ніж можна витратити. В Німеччині є дефіцит в іноземних інвестиціях, тому урядом була впроваджена спеціальна програма залучення інвестицій, що дозволяє нерезидентам відкривати і вести свій бізнес в країні набагато простіше, ніж раніше. Єдине, що вимагає держава від нерезидентів, це платити податки і не порушувати закон. Відкрити бізнес може будь-який законослухняний іноземець при наявності коректно підготовленого бізнес-плану, який отримав схвалення від місцевої влади. Уявляєте собі? І так, що є ще в Німеччині? Є допомога та підтримка бізнесу. Якщо у вас є ідея, бізнес-ідея, це лише основа, і вам потрібна більша інформація для налаштування. Є ідея. Що ми робимо? У Німеччині є чисельні інформаційні центри, які пропонують найкращі поради щодо відкриття власного бізнесу. Він також допоможе вам знайти найкращі підходи, звідки ви отримуєте фінансування і так далі. Тобто допоможе повністю вас інформувати для відкриття власної справи. Таким чином, у вас є величезний вибір стартап-ініціатив. Ці центри допоможуть вам знайти відповідні мережі та нададуть вам повну інформацію. І ви також можете отримати цінну інформацію від інших міжнародних підприємців, де ви можете зустрітися з ними у мережі стартапів та інших інформаційних центрів. Тобто, якщо є ідея, приходьте, знаходьте найближче, у громадах дивіться, найближче інформаційний центр, і вас поєднають з іншими такими ж людьми, які вже відкрили, і ви будете спілкуватись. Тобто, такий нетворкінг і спілкування створюється в Німеччині. Що є в Німеччині, якщо брати підприємство, та, або ви підприємець і хочете ще працювати? Це можливо. Тобто ви йдете на основну роботу, працюєте, а є ще ви людина, яка є підприємцем-одинаком. Ну, у нас називається мікробізнес, це в Україні, так? А тут ви можете працювати паралельно, відкрити компанію і працювати. А можете взагалі піти, так, і працювати без основної. Це буде як основний ваш вид бізнесу. Але розумієте, що всі підприємці, я там далі буду казати, це товки, да, товариство з обмеженою відповідальністю. Тут майже всі в Німеччині. Але ви можете працювати на роботі і виконувати додаткову роботу. Хто це може бути? Адвокати, в основному лікарі це роблять, архітектори, тому кому є можливість проєктно заробляти. От вони відкривають свій власний бізнес,
вони називаються вільні працівники, так і є назва їх, вільні підприємці, як вільні працівники. І два типи підприємців, да, є ті, хто працює, як вільні працівники, і ті, хто працює взагалі, тільки зі своїм бізнесом і його розвиває. Що? Ой, вибачте, будь ласка. Що стосується нашої ще такого питання реєстрації компанії, то ви повинні знати. По-перше, вам треба визначити з регіоном, тому що у кожному регіоні, я вам сказала, є земля, та, і на землі є, у землі є свої закони, і є громада, в якій ви теж подивитесь, які є закони, і можете поспілкуватися, наскільки важливо або економічно виправданим буде ваш бізнес на даній території. Ви обов'язково повинні в бізнес-плані розписати, наскільки позитивно на економіку буде впливати саме ваш бізнес. Якщо ви хочете зробити щось шпигунське, деструктивне, навіть не намагайтеся. Так? А ще хочу трошечки додати, що якщо ви хочете бути підприємцем вільним і IT, і створювати якісь програми, то це неможливо. Ви можете тільки, це будете вже не вільний підприємець, да, а підприємець, який власну справу започаткував і продає продукти готові. А ви будете тільки супроводжувати і підтримувати вже продукти. Головний бізнес-план, ви без нього взагалі нікуди. І він повинен був бути настільки детально розписаний, підготуватися його, підготувати аж до копійки. Німці це люблять. Ну і наявність фінансування проєкту. Головне, я зараз скажу, скільки це грошей, але я думаю, що треба назбирати або взяти кредит. Або, дивіться, шукати партнерів. Це теж можливо і в Німеччині, навіть у цих центрах. Що перше, які кроки треба зробити? По-перше, отримати прописку в Німеччині. Ви повинні мати дозвіл. Найняти персонал, орендувати офіс, купити існуючу фірму або відкрити її. Так? Найняти генерального директора з пропискою в Німеччині обов'язково, не резидент. І отримати нерезиденту дозвіл на перебування на життя. Є закон, да, про закон, у законі Німеччини про резидентство, описані основні ведення бізнесу іноземцями. Даним законом підтверджено право іноземних резидентів отримати ВНЖ в Німеччині терміном на 3 роки. І у разі, якщо у вас дуже гарний йде бізнес, вам далі продовжують і взагалі віддають, ви маєте не тільки на 3 роки, а взагалі право стати громадянином Німеччини. У Німеччині майже весь малий бізнес має статус ТОВ. Для реєстрації бізнесу вам знадобиться всього лише 25 тисяч євро. І реєстрація компанії відбувається або самостійно, або через посередників, які співпрацюють з торгово-промисловою палатою Німеччини. Якщо будете обирати, хто вам допоможе це зробити, дивіться уважно. Тільки, щоб це було співпраця торгово-промислова палата Німеччини. Або напряму до неї звертайтеся, вони вам дадуть того, з ким вони працюють. А якщо ви вже ідете, продумали ідею, зібрались іти реєструвати бізнес, вам треба відкрити рахунок в комерційному банку, скласти статут підприємства, юридично завізувати його. Це у юристів робиться, в нотаріусі. Реєструвати цей статут в торговому реєстрі за місцем відкриття компанії. Обов'язково повідомити локальний офіс управління справами торгово-промислового підприємства про реєстрацію підприємства. Укласти договір соціального страхування. Тут я хочу звернути увагу. Справа в тому, що до соціального страхування, тобто
персоналу, якого ви берете собі на роботу, це, ну, мабуть, таке аж зі значком, з червоним значком, що це обов'язково, і якщо щось ви таке не зробили по персоналу, вас аж штрафують. Дуже великі штрафи. Тому тут строго-строго з персоналом працюють. І в обов'язковому порядку повідомити бюро праці про створення компанії. Знайти, зареєструвати найманих працівників в системі соціального страхування. І останній пункт – зібрати всі документи, що ми з вами попередньо говорили, і надіслати їх в локальний офіс податкового управління Німеччини. Дивіться, скільки документів. Да, це не Велика Британія, це не UK, трошки більше роботи. Що стосується податки? ПДВ 19%. Так, ну, майже як у всіх країнах. Прибутковий податок 14% від загальної суми отриманого доходу. На промисловий бізнес існує свій податок від доходу від 7 до 15, як і в Україні у нас свій теж є таке. Корпоративний податок платять всі засновники юридичних осіб в розмірі 15% від загального прибутку. Ну і податок на приріст капіталу, отриманий від продажу німецької або іноземної дочерньої компанії, має преференцію і звільняється від 95% податку. Що це стосується? Це якщо заходять гроші інші в країну, то вони звільняються від податку з іншої країни, хто заходить. Ну і податковий період звичайний, як і в Україні. Поквартальна співпадає повністю з Новим роком і кварталами. Стосовно, якщо порівняти з Великобританією, то це квітень, і там обирається податкова звітність. Ну, податки сплачуються або щомісяця, або раз на рік в квітні. Тобто рік квітневий, по 1 квітня. В Німеччині, як в Україні, звичайний рік. Ну і висновки. Нам сьогодні що треба, щоб відкрити свій бізнес в Німеччині? По-перше, капітал від 25 тисяч євро або партнерство з кимось. Чіткий бізнес-план до деталі, до копійки. І бути громадянином Німеччини. Умови бути громадянином Німеччини, якщо ми говоримо про вузи і ми навчаємося в вузах Німеччини, то ми приїхали туди, вже отримали статус, що ми знаходимося в НЖ, да? Тобто ми знаходимося в Німеччині. І можна цим скористатися. Але хочу сказати, що Німеччина є країною можливостей також для розвитку інновацій та з підтримкою стартапів. Тому молодь завжди може розраховувати на цю країну у своєму майбутньому. Я хочу, щоб ви не тільки дивились на Німеччину, подивіться і на інші країни, тому що ми всі зараз в різних-різних країнах знаходимося, так? І у нас відкриті можливості. Але пам'ятайте, що зараз вся Європа, кожна країна Європи допомагає нашій державі відновити нашу економіку. Тому, якщо навіть ви вирішите відкривати підприємництво і бути підприємцем в іншій країні, пам'ятайте, розвивати все ж таки. Всі ці країни вкладають зараз, згідно подібного плану Маршала, ми відмовилися у квітні від плану Маршала і змінили трошки наш український план, то ви можете долучитися до розвитку нашої держави. Всім дякую і приходьте на наступну нашу зустріч, і мандрівка буде по Польщі. Дякую.